Книга Об'явлення, 19 глава, з 11 вірша. Явлення Ісуса Христа. «І побачив я небо відкрите, і ось кінь білий, і той, хто сидить на ньому, називається вірний та істинний. Він праведно судить та воює. Очі в нього, як полум'я вогняне, і на голові його багато діадем. Він мав ім'я, написане, якого ніхто не знав, крім нього самого. Він був одягнений в одежу обагрену кров'ю, а ім'я йому – Слово Боже. І воїнства небесні їхали слідом за ним на білих конях, одягненим всьому білим та чистим. З уст же його виходить гострий меч, щоб ним уражати народи. І він пасе їх залізним жезлом. Він топче Давидові винальним дусті та гнилим Бог Вседержителем. На одязі його і на стегнах його написано ім'я. Цар царів і володар володарів. Слава Отцю, Сину та Святому. Амінь.